Покращити вміння та отримати нові знання. З такою метою на тренувальний полігон прибули бійці 110-ї окремої бригади територіальної оборони Запорізької області. Кажуть, навчаються, аби впевнено захищати рідну землю. Сьогодні празднують День стрілка. В цей день ми приїхали сюди, улучшити свої навики, хто перший раз спробувати постріляти, щоб бути завжди в формі, в будь-який момент стати на захисту свого рідного краю. Усі учасники навчань мають освіту і роботу та на збори приїжджають добровільно. Я закончил Запорожский национальный технический университет, получил образование по физической защите, здесь же прошел военную подготовку в течение 2 лет, получил звание командира управления артиллерийской батареи младшего лейтенанта. Позвонили с военкомата, я уже устроился на гражданскую работу, предложили проходить службу в резерве. Я сразу не раздумывая согласился. На полігоні розгорнуло кілька локацій. Навчають бійців стріляти, надавати першу допомогу пораненим, також працювати з вибухівкою. Горіння, як вже, по-моєму, в той раз розказували вам, да? 1 сантиметр в секунду на відкритому повітрі. Разом з тим інструктор демонструє, як користуватися бойовою гранатою. Аби захистити себе і бойових товаришів, навчаються виявляти і знешкоджувати міни та розтяжки. Именно здесь, в территориальной обороне, обучают тактическим занятиям, взрывотехнике, стрельба. Учили, как обезопаситься при растяжках, как на мине не подорваться. Минимальные такие вещи, это надо знать. Понятно, что там специалистами мы сразу не станем, потихонечку изучаем. Ті, хто відстрілявся і вивчив правила поведінки з вибухівкою, крокують до інструктора з тактичної підготовки. Досвідчений військовий каже, вміння правильно рухатись під час бою може врятувати життя. На даному участку отрабатувались елементи тактичної підготовки в рамках евакуації раненого з поля бою і також динамічна стрільба. Наступлення тактичної групи в динаміці в різних рівнях. Также это был второй элемент, это движение двойки, она больше применяется в городских условиях, и индивидуальные тактические передвижения. 110-та окрема бригада територіальної оборони Запорізької області має виконувати чимало завдань. Саме тому підготовці бійців приділяють велику увагу. Супроводження розгортання військ, боротьба з диверсійними групами, захист державного кордону, которые також проходят по Азовскому узбережью нашей области. Охорона важливих объектов. 80% особого склада прошли уже, как говорится, двое очень, очень серьезных сборов. И продолжаем готовить бригаду. Ежемесячно проводим такие занятия. Данный захід призначений для того, щоб підняти вишкіл наших військовозобов'язаних і резервістів, для того, щоб популяризувати питання територіальної оборони і взагалі питання, скажімо так, піднесення духовності і звитяги українського народу. 110-та бригада була заснована на початку 2018-го. За цей час до її лав долучилося 600 резервістів. Денис Кузнецов, Дмитро Сахно, ТВ5.